студію. Ми продовжуємо інформаційний марафон. Сергій Брачук, речник Одеської обласної військової адміністрації. Пане Сергію, доброго вечора. Рада, що ви до нас приєднуєтеся. Але ж інформація з Одеси невтішна. Розказуйте, яка ситуація зараз. Може, доповнити ту інформацію, яка у нас була в новинах. Слава Україні! Вітаю! Слава! У нас вночі лунають сигнали повітряної тривоги, і в принципі ми завжди говорили про те, що Одеса і регіон залишаються в зоні високої ймовірності нанесення саме ракетних ударів. Казали про загрозу з акваторії Чорного моря, те, що стратегічна авіація, взагалі авіація Російської Федерації може атакувати. Не забуваємо про територію тимчасово окупованого Криму. Тобто оцього залізного лайна росіяни натягали скрізь і всюди і намагаються загрожувати, що власне роблять і обстрілюють наші містечка, об'єкти інфраструктури, збіжжя. Тобто ну роблять все, щоб знищити. Тому і говорили про те, що може прилетіти, розуміли це. Хоча у світлі тих подій, які відбувалися в Стамбулі, розуміли, що ворогу вірити не можна, що ті всі угоди між Росією, там Туреччиною, Організацією Об'єднаних Націй, ну туалетний папір коштує 100% дорожче. Але були сподівання, що ну точно вже не прилетить там портову інфраструктуру, яка буде забезпечувати експорт зерна і так далі, то подібне. То звичайно, ще раз кажу, сподівалися. Але сталося так, як сталося. Маємо 4 ракети, які були спрямовані саме в Одеський порт. Тобто, це була цілеспрямована атака на Одеський порт, який готується і готувався до того, щоб починати експорт українського зерна до тих країн, які на межі голоду. Знову таки скрізь Росія помітила свій шлях, створивши штучний геноцид. Так от 4 ракети, з них половину, тобто 2, збили наші підрозділи протиповітряної оборони. Ну і власне прилетіло 2 ракети саме в об'єкти інфраструктури вже на територію Одеського порту, як повідомляє оперативне командування «Південь». Вони працювали там на місці події, що потрапили в насосну станцію. Є там ще певні руйнування, але найголовніше, що немає постраждалих. Це якась така випадковість, щаслива насправді, дякуючи Богові. І знову таки говоримо про те, що ворог настільки цинічний, брехливий. Я навіть не знаю вже тих слів, якими це можна називати цю орду. То ви знаєте те, що начебто вони заявили Міністерство оборони Туреччини, що до цього не мають жодного відношення. А ми говоримо про ракети морського базування «Калібр». Це ті самі ракети, які є на виробництві саме у Російській Федерації. І ці ракети також стоять на озброєнні в Індії та Китаю. Тобто ми розуміємо, що ні з Китаю, ні з Індії не прилітало. Це прилетіло з Росії. Це від Росії, вірніше. Це прилетіло з акваторії Чорного моря. Ми говоримо про те, що це морське базування. Тобто бачимо, що ворог, ще не підписавши ті угоди, він вже взяв їх і порушує. Так, вчора підписали угоду, де було сказано, що зерно будуть відправляти з 3 портів, розташованих в Одеській області. Сьогодні прилетіло в Одесу. Я так розумію, що порт Південний, саме найважливіший, там 70% звідти зерна раніше експортувалося, акваторії Чорного моря вони мали проходити ці кораблі. До чого ви взагалі готуєтеся у зв'язку з такою ситуацією? Чи варто сприймати ці от обстріли просто як демонстрацію сили, а далі є сподівання, що Путін буде виконувати свою частину угоди, чи ні? Можу погодитися з вашою тезою, з вашим припущенням, що дійсно це і так. Хоча з іншого боку ми говоримо про те, що Росія, там хтось каже, що сьогодні помножила залишки своєї там якоїсь честі, свого авторитету взагалі сьогодні на нуль. Ну про це не доводиться говорити, бо там нема ні честі, ні совісті давно, ні авторитету. Хотіли показати всьому світові, що вони от такі є і дістануть скрізь. Можливо, це схоже на Російську Федерацію. А я взагалі рахую, що сьогодні остаточно Путін, він, знаєте, ну фактично оголосив, що пішов проти всього світу. Це оголошення, ну якщо хочете там, ну я не навіть скажу так, це оголошення війни всьому світові. Тобто це навіть не удар був лише по Одеському порту, по нашій українській інфраструктурі, це був удар по всьому світові. І моральний, знаєте, такий патрон, але не собачка у спину Ердогану.
з яким Путін начебто демонстрував, що в таких добрих стосунках, так далі, тому подібне. Тобто ми можемо говорити, я хотів би говорити сьогодні, власне, про те, що наші країни-союзники, країни-партнери, яким просто вдячні, бо без них було б не просто складно, можливо, і не вистояли, то хотів би, щоб вони долучалися до нашого спільного строю вже більш рішуче. І взагалі говорити треба сьогодні також і про експорт зерна, зрозуміло, але і про надання Україні сучасних систем протиповітряної оборони, протиракетної оборони. У нас, до речі, до цього часу знову лунають сигнали повітряної тривоги, і розуміємо, що ті ракети знову можуть летіти або в Одесу, в Одеський регіон, або в Миколаїв, і ті області, які з нами є по сусідству. Те, що було, наприклад, і в Кропивницькому, ми знаємо, там теж прилітали калібри. Ще раз нагадаю, це оперативно-тактична ракета морського базування. Тобто такий виклик всьому світу, і це вже крапка на Російській імперії остаточно, я сподіваюся, з моральної точки зору точно. Сьогодні вся новинна стрічка в повідомленні про Одесу, про цей обстріл. Фактично всі країни світу відреагували, і ООН, і Євросоюз, і Сполучені Штати, і український президент сказав. Окрім цього, розкажіть, будь ласка, які події ще відбуваються в Одесі, тому що ми могли щось прогавити, зосередившись на одній лінії тільки. Що можете ще нам розказати? Ну, ви тримаєте руку на пульсі, дякую за те, що запрошуєте до включень. У нас триває робота з збирання врожаю, тому що розуміємо, що врожай – це теж наш ресурс. Мабуть, на сьогодні, після Збройних сил України, найголовніший ресурс – це те, що працює, власне, на оборону. Вже понад 40% площі обмолочено зернових, понад 1,5 мільйона тонн зібрано зернових, а попереду ще здобутки, тому що починають жнивувати північні райони нашого регіону. Ну і, звичайно, говоримо про військову складову, те, що сили оборони відпрацьовують свої завдання, вони тренуються вдень і вночі, підкреслюю, щоб ще краще обороняти у разі необхідності нашу територію, наш регіон. Ми говоримо про контрдиверсійну роботу, до речі, те, що сьогодні теж показав цей обстріл, що є люди, які знімали, і відверто ми розуміємо, хто це знімав і навіщо знімав, і потім це відео з місця прильоту, воно з'являється в російських телеграм-каналах. Угу. Я впевнений, що наша Служба безпеки вже відреагувала на ці виклики сьогоднішнього дня інформаційні, в тому числі, і сподіваюся, в мене буде приємна нагода, саме приємна нагода сказати про те, що зрадники затримані, і ті, хто працює на ворога, теж понесуть і людську кару, і Божу кару. Працюємо, готові до оборони, і вистоїмо, переможемо, помстимося. Дякую, спасибі, пане Сергію, що приєдналися до інформаційного марафону. Речник Одеської обласної військової адміністрації про сьогоднішні прильоти в Одесі. І ми обговорили те, як весь світ відреагував на те, як через день після підписання Росія порушує угоди щодо розблокування поставок зерна до інших країн.